перед тим, як зі свого продюсерського центру відправляти на національний відбір Євробачення саме гурт «Неангели», ти, можливо, радився з Андрієм Данилком? Які негаразди траплялися з Андрієм протягом Євробачення, і скільки всього він пережив, і перед конкурсом, і після нього, ну, такого досвіду немає взагалі ні у кого. Ви з Андрієм радилися, кого відправляти? Все ж таки не Олю Горбачову відправили на національний відбір? Конечно, мы очень много говорили, и на самом деле мы имели возможность выставлять каждый коллектив чуть ли не каждый год, да, на каждый отбор. Но я реально оцениваю наши силы и понимаю, что мне должно быть не стыдно за того артиста, который выступает. Я должен смотреть и понимать, что этот артист абсолютно готов к победе в Евровидении, не национальном отборе, а к победе в Евровидении. Я так розумію, що у своїй колишній і майбутній дружині Ользі Горбачові ви не бачили переможницю Євробачення. Вона не образилася на те, що не вона представляє продюсерський центр «Мама Мьюзик» на національному відборі Євробачення. Звісно, ні. Вона всячески мене підтримує в моєму виборі. І желаю удачі «Неангелам». Що вас підштовхнуло до того, аби зробити другий раз пропозицію руки і серця Ользі Горбачовій? Ви були одружені, потім ви розлучилися, тривалий час не жили разом. У кожного з вас було своє приватне життя, насичене і різноманітне. І, зрештою, за кілька років ви знову разом. Большая любов. Тобто, любов спочатку закінчилася, а потім кохання знову прокинулося. Ні, не так. А як було? Любов не може закінчитися. Що трапилося? Ви прийняли рішення розлучитися з жінкою, з мамою своєї дитини. І потім за кілька років ви вирішили знову зробити їй пропозицію. Що було ось ці два роки? Тому що у вас були інші жінки, і це не для кого не секрет. Вже не знаю, як коротко відповісти. Тобто на цю тему я можу говорити довго, часами. Але це життя. От вона у мене така. А як Ольга відреагувала на те, що ви вирішили до неї повернутися? Тому що, як для жінки, це не завжди приємно, що у чоловіка були інші жінки ось цей проміжок часу, і потім чоловік, нагулявшись, вирішив повернутися до колишньої дружини. Ну, знаєте, я думаю, що наша любов, вона вище всіх от тих, як ви рукою показували. Вот, поэтому вот в этом весь секрет. Ви думаєте про те, що може бути і друга дитина? Якщо другий шлюб, друга дитина. Ну, мені б дуже цього хотілося. І второй, і третій ребенок. Я дуже люблю дітей, поэтому хочу иметь їх дуже багато.